Це зубний порошок солодкий, виробництво мікробіоефект. Виготовляється на основі білої гліни з додаванням ефективних мікроорганізмів та деяких лікувальних трав, таких як в даному випадку це аїр, коріння солодки та лепехи, і стевія медова, також морська сіль. Має оздоровлюючі властивості, сприяє нормалізації мікрофлору в порожнині рота. Дуже його полюбляють діти, тому що він солодкий, приємний на смак, його можна глотати. Ну і також легкий в використанні,